короче, ближні сусіди теж. Тут на сходах на третьому поверсі мешканці столичної дев'ятиповерхівки знайшли мертвого чоловіка. Допомогти бідолашному вже було неможливо. Він помер від кульового поранення в груди. Хто скоїв це зухвале вбивство, просто під дверима в людей. Близько 17-ї години мешканці чули шум в під'їзді, але навіть уявити не могли, що там відбувається. Шум, крики, а потім удар якийсь. Думали, що просто хтось вдарив по лицю і упав. Лише потім, коли на сходах побачили тіло, зрозуміли, то був не удар, а постріл. Ссорились, а потім удар. І що там сусід сказав, то ж саме слышали. Ну, удар слышали, розумієте, ну хто привик к вистрілу? Сусіди одразу визначили, парубок не місцевий. Уже згодом поліцейські з'ясували, загиблому 28 років. Люди чули, що він був ріелтором, тож убивство може бути пов'язане з його роботою. Що тут пов'язано з тією квартирою зв'язано, що там з тією квартирою зв'язано, я не знаю. І справді, в під'їзді, де сталося вбивство, на четвертому поверсі продається трикімнатна квартира. Може, загиблий ріелтор приїздив саме до неї? Хто ж був таємничим супутником, з ким хлопець сварився в під'їзді перед смертю? Відповіді на ці питання шукають правоохоронці. Є свідки, які бачили, як потерпілий розмовляв з якоюсь особою, тому ми і можемо казати, що замовне вбивство поки що це не є одна з основних версій. Версію про пограбування у поліції також не розглядають, бо ані позашляховик убитого, ані його телефон чи гаманець убивцю не зацікавили. При ньому були всі документи, були всі речі, були всі грошові кошти, ключі від автомобіля, який знаходився неподалік від будинку, де скоївся злочин. Тому ми розглядаємо інші версії. Поліцейські вже мають прикмети підозрюваного. За навмисне вбивство йому світить до 15 років в'язниці.